Ігор Курченко більше року живе на житловому масиві Північному. Проблему помітив, коли дерева почали масово падати. Розповідає, одразу написав петицію, яку підписали за 2 місяці. Говорить, якщо нічого не робити, за рік лісопарк може перетворитися на галявину. Дерево мертво. Тут нічого вже немає, всі вже розбіралися. Петицію ми, люди підписали, величезно їм дякую. Що ми б хотіли, щоб дерева, які заражені, їх терміново спиляли, вивезли. Б, щоб ліс був перекопаний, як має бути там по пожежних нормах, по екологічних. Висадка дерев молодих. Це, напевно, вже восени, але хоча б якісь там дерева нам би видали, я думаю, люди би підключилися, місцеві жителі, може, небайдужі жителі міста, які тут приїжджають, відпочивають і допомогли б з висадкою цих дерев. І сильний вітер, то вони просто ламаються і падають на хороші дерева, ламають їх. Як я розумію, то воно якось якимись шкідниками заражається. Скоріше за все, дерева почали падати через жука короїда, розповідає Ігор Курченко. Ентомологиня Валентина Мішкова розповідає, що короїд завжди живе в сосні. Комахи стали шкідниками через погоду та людей, бо погіршення екологічної ситуації погано впливає на ліси. Короїд, він просто нападає на слабкі дерева. Зараз клімат став сухішим і теплішим. І змінилися дуже багато циклів і... короїд було раніше одне покоління, зараз 2-4 покоління на рік, тобто він більше розмножується. І тоді ми ж проти того, щоб спалювати взагалі, тому що це дуже шкідливо для природи. Йому це на користь. Можна хімію обробляти, це теж шкідливо для природи. Тобто ми вже не знаємо, як викрутитись, тому що людство дуже багато вже в природі зробило погано. Андрій Нестеренко – начальник комунального підприємства, на балансі якого з 24 квітня знаходиться ця зона. Говорить, про проблему знає, але спочатку треба визначити межі лісу, які їм належать. Роботи зі збереження планують зробити протягом літа. До цього зелену зону перевірить лісопатологічна служба та інші фахівці. Роботи, які почнуться вести по ослабленню карантину. Роботи почнуться після ослаблення карантину. Як тільки це станеться, ми почнемо. Знову ж таки, обійдемо територію і приступимо до спилу дерев. Що першочергово необхідно? Вивіз і наведення порядку. Паралельно будемо проводити аналізи землі і стану території. Висадка дерев буде наступною процедурою. Висаджування дерев – це буде дальніша процедура. Поки автор петиції та місцеві мешканці власними силами викорчують хворі дерева та висаджують нові. Юлія Безбородько, Павло Черненко, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпро.